Радіатора то нічого не бере.
Yeah.
Які боління, які ми були в параді! Коля,
Це Вася. Вася вийобується. Зараз почини щодам, куди я вам сам. Зараз почиш, я потім вам дам, то почиш. Що? Ну то подожди. Я не могу.
Спортивка номер 4. Наполовину Антон Шевчук. Номер 19. Thank you.